Карантин подовжено аж до 24 квітня. Привід шукати альтернативні хобі та активності надовго. Ми щодня розповідаємо вам, як дніпряни активно переходять до різних занять онлайн. Від навчання до танців. Дев'ятий канал по-своєму допоможе вам тримати себе у формі, бути енергічними та врівноваженими. Тож анонсуємо ранкові заняття йогою. Не лише онлайн, а й по телевізору. Перший випуск зранку п'ятниці, 27 березня, після випуску новин. Вашими тренерами будуть інструктори Української федерації йоги. Ми хочемо, щоб в цих умовах жителі України піднімали свій імунітет, були здоровіше, могли заботитися про своє здоров'я, не виходячи з дому. І щоб ми успішно сопротивлялись наступаючій епідемії вірусу. Крім того, це дійсно значительно дозволяє улучшити емоційний фон людини. А в цих умовах це теж дуже важливо. К сожалению, через онлайн передати можна не все. В конечном итоге самое важное передается от человека к человеку, от сердца к сердцу. Ну, скажем, даже поправить человека, подкорректировать его ошибки при выполнении онлайн сложно. Но все-таки положительный эффект от таких занятий, безусловно, есть. Именно поэтому мы рекомендуем ими заниматься.